Друзі, вітаю на каналі. У нас сьогодні вже середа. І погода така ясна, сонечко світить. Так жарко, що я сьогодні в футболці. А вчора було дуже холодно. Наділа кофту, зверху ще одну. А кози це вже другий день. Тут пасуться в нас. Є багато травички, листочків сухих, яких вони люблять. Ще обстригають оці вишні, які ростуть, розростаються, кажу. Ще люди дякую, скажуть, що вони пообстригали. Так, квіти не можна, тікайте. А вишні їжте на здоров'я. Таке сонце добре. Козочки переміщаються поступово. Я так дивлюся, щоб тільки не заходили на чужі городи. Хоча вже нічого такого нема, але може виноград там у людей росте, то щоб не їли. А так це все нічейне, так що можуть їсти. Зараз уже 5-та година. Сонце ще стоїть. Так тепло, мухи літають, комашки повзають. Я залишила в духовці пектися тортик. І щось телефоную. Залишила телефон свій вдома. Телефоную додому, щоб Оля підняла трубочку, а вона не бере. Чи з подружкою пішла гуляти. Вже ми домовлялися, що вона піде в 5. А я дзвонила до неї до 5 там було. Без скільки-то хвилин. Та й думаю, що ж мені тепер робити? Тим тортом. Духовка не регулюється так, щоб її навести, і вона там допечеться до якогось стану і сама вимкнеться. А може вона вдома просто не чує? Буває таке, що там в будинку телефон стоїть, а звуку не чути. Вірніше, зв'язку немає. Тому що я так набираю, і воно каже, абонент поза зоною. Так, ну що, подружки, давайте назад уже. Давайте, давайте. Давайте назад, бо це ви вже дуже далеко зайшли. Тут будиночок. Олег тільки що перезвонив. Каже, що вже їде додому. Та й буде пасти козочок. А я вже піду та й буду допікати свої тортики. Бо вночі хочеться поспати. Вдень нема коли з тортами. То в основному припадає на ніч. Оце я так думала. Швиденько спечу та й потім піду пасти кіз. А воно чи день такий, чи вони не наїлися зранку. Мекали з самого обіду. Я просто вже вимушена була їх вигнати і все. Так як є. Розбрелися по всьому городу. Неслухняні. Тут кукурудза була посаджена і зійшла молода, то вони ходять її визбирують. Всі козочки вже тут, зайшли вдома, п'ють водичку, їдять зерно, воду вже повипивали, я зараз ще налью їм і будемо доїти. Бо вже вимячко налило молочком, да? Хтось попив у мами трошки, а в когось ще залишилося. Давайте я вам водички налию.
А? А ти не знаєш, де нитки? Нитки? Да. Які? Ну, вишня. Білі. Знаю. Де? Там, де машинка. А де машинка? В коридорі. Беседки, як ти там називаєш. Розбрелися по всьому городу неслухняні. Тут кукурудза була посаджена і зійшла молода, то вони ходять її визбирують. О, і Олег уже їде.